Ця приватна територія є притулком для більш ніж 200 тварин. Волонтери зоозахисної групи «Шанс» організували все самотужки. Для врятованих пухнастих зробили будиночки, їх годують та за необхідності лікують. Волонтери наголосили, дуже часто собаки стають жертвами людської байдужості і навіть жорстокості. Ну, найбільше страждають це від машин, бо, ну, ви знаєте, у нас і люди страждають, бо водії не соблюдають скоростний режим і таке інше. Потім, де така агресивна чомусь настроєна до тварин, кидають там камнями, палками, б'ють їх. Зараз наближаються такі для нас страшні новорічні свята, це коли петарди, і, на жаль, люди, ну, зовсім такі бувають жорстокі, ці петарди взривають навіть на тваринах. Зараз амбулаторно лікуються понад 20 тварин, якими опікуються зоозахисники. Ветеринари кажуть, часто тварини з вулиці, окрім травм, мають тяжкі супутні захворювання і потребують комплексної, а головне – оперативної допомоги. Естественно, что готовы мы к принятию и отравленных, и травмированных, и контуженных, так скажем. Поступают они вот в тяжелом состоянии. Есть животные, которые нуждаются в капельном лечении, капельно лечатся. Очень много животных поступает с онкологическими проблемами, с травмами костей, с травмами позвоночника, неходячие животные. Лікарі-ветеринари йдуть на зустріч волонтерам і надають свої послуги за пільговими умовами. Адже часто буває так, що допомога тварині потрібна терміново, а ресурси зоозахисників вичерпані. Это обслуживание, ну, как скажем, по их первому зову. Как только получили, нашли они животное где-то травмированное, выброшенное, погибающее. Естественно, что в помощи им никто не отказывает, животное осматривается. Есть льготы, да, для них есть льготы на операции, на процедуры разные. Ну и, естественно, что есть возможность их передержки. Волонтери кажуть, загальний борг у кількох клініках становить більш ніж 100 тисяч гривень, а попереду – морози. Пухнастим потрібні нові будиночки, сіно для їх утеплення. І, звісно, щодня сотні підопічних волонтерської групи «Шанс» мають отримати корм та ліки. Витрат дуже багато, нам цього не вистачає. Зараз зовсім борг такий, що, ну, вже страшно про нього казати. В одній лікарні це біля 70 тисяч, в іншій лікарні біля 50 тисяч. Це тільки те, що треба по лікарням. Але є ще утримання тварин, які ось тут живуть. Ну, потрібен корм, потрібно ремонтувати вольєри, будки, купляти ліки і інші там допоміжні засоби. Ну, це досить багато треба грошей. Волонтерська група «Шанс» просить про допомогу всіх небайдужих містян. Приватний притулок для тварин на межі банкрутства. І лише спільними зусиллями ситуацію можна змінити на краще. Всі, хто бажають підтримати запорізький зоозахисний рух, можуть зв'язатися із волонтерами за телефоном, вказаним на екрані. І кожні 10 гривень мають вагу, якщо долучиться кожен з нас. Маргарита Безбородова, Костянтин Грушко, ТВ5.